Щаслива історія – це про вас. Сподіваюсь, що всі ви здорові, щасливі, у всіх є батьки, друзі. Це найважливіше в житті. Що ж, починаємо, Романе? Щаслива історія. Good morning, друже, розкажу історію я про те, що десь далеко є сім'я. З татом діти і мале цуценя, вони живуть, не відчувають горе, біди. Над ними чисте небо й море є навкруги, і спів пташини чують завжди. Це велике щастя на землі, виростати у своїй сім'ї. Пісня «Той день». Я розказати вагала про те, що серце тремтить моє, бажання я загадала. Той день щасливий в житті прийде, сплету вінок я чарівний, спощую сонце й пелюстки, політати хочу я вільно. Серед зірок і серед світів не був, з ким би ти не був,
Я завжди буду тебе кохати, навіть якщо ти вітер. Зараз так трошки року, тому що у нас поп-рок і зараз вітер. Сказав Євгень, ми були в нього на передачі «Мама і ефірі». І це дійсно був з великим серцем і великою душею людина. І коли його не стало, ви знаєте, ніби померла рідна людина. Тому що гарні люди чужими не бувають. Ми теж написали пісню, яка називається «Ангели не вмирають». Присвячується Кузьмі Скрябіну. You.